судова колегія встановлює регламент у судових дебатах 3 хвилини. Слово в дебатах надається представнику. Шановний суд, 25 жовтня 2015 року розпочалось засідання Суворовської районної місцевої Одеської виборчої комісії, на якому приймалися, розглядалися протоколи та інші виборчі документи дільничних виборчих комісій. При прийнятті та при розгляді документів і протоколів від дільничних виборчих комісій допущені системні грубі порушення принципів та засад виборчого процесу, а також порушені вимоги закону щодо порядку процедури встановлення підсумків голосування. Зокрема, голова територіальної виборчої комісії всупереч вимоги частини 3 статті 73 закону не приймала запечатані пакети з іншими виборчими документами, окрім запечатаних пакетів з протоколами виборчих комісій. Крім того, при прийнятті документів від виборчих комісій територіальна виборча комісія не перевіряла комплектність документів та цілісність упаковки усіх пакетів з виборчими документами, які були привезені до територіальної виборчої комісії. Замість дотримання передбаченої частини 3 статті 83 Закону України про місцеві вибори процедури прийняття документів від виборчої комісії, що встановлює обов'язок територіальної виборчої комісії при прийнятті документів від виборчої комісії перевіряти комплектність документів та цілісність упаковки усіх пакетів з виборчими документами, члени територіальної виборчої комісії почергово здійснювали маркером чорного кольору напису з номерами дільничних виборчих комісій на картонних ящиках без огляду комплектності даних ящиків. Жоден з членів територіальної виборчої комісії не звернув увагу на порушення процедури прийняття документів від виборчої комісії і не тільки не скористався правом оглянути такі пакети з виборчими документами, але й не виявив цікавості щодо вмісту картонних ящиків та мішків, які привозили представники дільничних виборчих комісій. При проведенні голосування та при встановленні підсумків дільничними виборчими комісіями були допущені порушення вимог закону, які встановлені, відображені у окремих протоколах, у актах про виявлені порушення, в свідченнях свідків, запрошених у судове засідання, а також у неточностях, які виявлені у протоколах дільничних виборчих комісій. Таким чином, вважаємо, що під час прийому виборчої документації дільничних виборчих комісій було допущено порушення, яке полягало у бездіяльності Суворовської районної виборчої комісії під час прийому виборчих документів. Крім того, встановлені обставини та надані свідчення щодо порушень за час, в день голосування свідчить про те, що на частині дільниць, зокрема тих, які зазначаються у позові, було недостовірно встановлено результати голосування, які і в результаті цих результати голосування лягли в основу протоколу Суворовської районної в місті Одесі виборчої комісії. У зв'язку із зазначеним просимо суд наступне. Визнати бездіяльність Суворовської районної в місті Одесі виборчої комісії Одеської області щодо неперевірки комплектності документів та цілісності упаковки усіх пакетів з виборчими документами, які були привезені до територіальної виборчої комісії незаконно. Скасувати протокол Суворовської районної в місті Одесі виборчої комісії Одеської області про встановлення підсумків голосування в одномандатному виборчому окрузі у межах відповідного виборчо-територіального округу з виборів Одеського міського голови від 26 жовтня 2015 року. Зобов'язати Суворовську районну місцеву Одесі виборчу комісію провести повторний перерахунок голосів виборців на виборчих дільницях 408, 402, 422, 394, 406, 374, 382, 360, 385, 382, 377, 361, 344, 346, 367, 372, 350, 356, 415, 396, 349, 355, 377, 409, 356, 344, 353, 363, 369, 379, 349, 413. Зобов'язати Суворовську районну в місті Одесі виборчу комісію повторно скласти та затвердити протокол про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі у межах виборчого територіального округу з виборів Одеського міського голови з урахуванням підсумків здійсненого повторного перерахунку голосів. Дякую. Представник відповідача вам сьогодні. Ваша честь, у сьогоднішньому судовому засіданні судом також було встановлено, а також учасниками процесу, що позивач надав докази, які є неналежні. Вони одне іншому суперечать. Також ми заслухали думку свідків.
жоден свідок, а також жоден свідок не підтвердив того, що цілісність упаковки була якось чином пошкоджена. Також свідки зазначили, що котрі в тому числі були присутні при пакуванні, що жодних порушень встановлено не було. Актів скарг також не було подано. Ваш честь, шановні колеги, я хочу зазначити, що під час здійснення процедури прийому виборчої комісії були присутні всі члени комісії. Жодний член комісії не виклав порушення у якусь окрему думку. Також вважаємо, що територіальною виборчою комісією було забезпечення для учасників виборчого процесу можливість вільного доступу для огляду цілісних пакетів, які надходили. Також не було ніяких скарг. Таким чином, ми вважаємо, що жодних правопорушень зі сторони Суворовської районної виборчої комісії не було. І всі підстави, які зазначають позивач, є необґрунтовані. Ми просимо суд позивні вимоги не задовольняти по умовці.